Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Клімат конфлікту. У Давосі розпочався Всесвітній економічний форум. Про що говоритимуть світові лідери? Озброєний та небезпечний. Чому британські спецслужби налякані українським державним символом – тризубом? Наступ на свободу слова. Чим новий закон про ЗМІ в Україні обурив журналістів і світову спільноту? Вірус паніки. Як загрожує людству новий коронавірус з Китаю? Чи опиниться світ на порозі смертельної пандемії? 3000 високих посадовців, 53 президенти та прем'єри зі 117 країн світу. У швейцарському Давосі стартував Всесвітній економічний форум. У перший день роботи туди прибув головний гість Дональд Трамп. Про що розповів світовим лідерам очільник Білого Дому і хто ще змагався із ним за популярність? Про це далі. Бізнес і довкілля. Як процвітати, не вбивши планету? Ця тема стала головною на ювілейному 50-му економічному форумі в Давосі. З огляду на це, тут дуже чекали на Дональда Трампа, відомого своїм прагматичним поглядом на збереження природи. Востаннє американський лідер виступав на цій бізнесовій платформі 2018-го. Торік їхати відмовився через політичні проблеми. Демократи не могли дійти згоди з республіканцями. Країні загрожував шатдаун. Цього разу на тлі слухань у Сенаті щодо імпічменту прибув у Швейцарію розповісти про успіхи його країни в економічній сфері. Америка знову на коні, як ніколи впевнено. Лише за один минулий тиждень Сполучені Штати уклали надважливі угоди. Одну з Китаєм, а іншу з Мексикою та Канадою. Таких масштабних домовленостей ще ніколи не було. Вони представляють нову модель торгівлі для 21-го століття. У промові Дональд Трамп буквально випромінював оптимізм. У світовий апокаліпсис, про який попереджають екоактивісти, очільник Білого Дому досі не вірить. Хоча запевняє, що вважає захист довкілля важливим. Я дуже підтримую ідею захисту навколишнього середовища. Довкілля для мене надважливе. За оптимістичний погляд на майбутнє Трампа похвалив навіть засновник форуму Клаус Шваб. Та чи буде це майбутнє таким райдужним? Особливо з погляду самих екоактивістів. Від імені захисників природи у Давос прибула шведська школярка Грета Тунберг. Торік вона стала відомою на весь світ своїми закликами вплинути на кліматичні зміни. Тож, як ніхто краще, зуміла протистояти прагматичним поглядам можновладців у Давосі. Складається враження, що клімат і довкілля – це нині дуже гаряча тема. І велика вдячність за це молоді, яка її просуває. Але якщо придивитися з іншого боку, то насправді жодних змін не сталося. І викиди вуглецевого газу в світі не зменшилися. А це те, чого ми серед іншого хочемо домогтися. Виступивши на форумі, дівчина знову взялася за звичну для себе справу. Приєдналася до кліматичної демонстрації. Цього року протестний рух на економічному форумі особливо активний. Виступи триватимуть щодня, доки світові лідери беруть слово з трибуни та проводять двосторонні зустрічі. Завтра в Давосі виступить і президент України Володимир Зеленський з півгодинною спеціальною промовою, як анонсовано на офіційному сайті форуму. Про що говоритиме, почуємо вже менше, ніж за добу. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. А про що говоритиме п'ятий президент України, вже сьогодні сподівалися почути у ДБР. Утім, у правоохоронному органі зазначили, що Петро Порошенко вкотре не з'явився і причини неявки своєї не пояснив. У Держбюро наголосили, що готують матеріали для примусового приведення політика на допит. За словами слідчого Олега Корецького, усі повістки у рамках кримінальних проваджень, які розглядає ДБР, Порошенку вручили. Я нагадаю, що п'ятий президент фігурує у 13 справах і більше як 20 разів він не з'явився на допити. Порошенко Петро Олексійович був дійсно викликаний сьогодні на 10:30 для допиту у якості свідка в кримінальному провадженні, яке стосується законності його дій при призначенні на посаду першого заступника керівника служби зовнішньої розвідки. Він був належним чином повідомлений. Крім того, вчора, коли він з'явився без попередження і без виклику Державного бюро розслідувань, йому так само було наголошено про необхідність явки сьогодні. Однак він без поважних причин, не повідомляючи про будь-які причини, не з'явився сьогодні на допит. Відповідно, слідчими на даний час готуються матеріали для виконання примусового приводу Порошенка. Фігуранта справи щодо вбивства Катерини Гандзюк Ігоря Павловського взяли під варту. Це рішення сьогодні ухвалив Печерський райсуд Києва. У чому підозрюють колишнього помічника нардепа, розкаже Даніїл Снісар.
Масштабна спецоперація із залученням військової техніки відбулася у Херсоні напередодні. Відпрацювання стосувалися діяльності злочинного угруповання. Провели 35 обшуків. СБУ заявила, відпрацювала, зокрема, головних фігурантів справи Гандзюк. Серед них екс-помічник нардепа Ігор Павловський. Під час обшуків у помешканні, де чоловік проживав, виявили предмет, схожий на пістолет. Втім, адвокати Владислава Мангера, якому друзі активістки приписують замовлення вбивства, вважають, що зброю Павловському підкинули. Нічого знайдено не було. Ну, я думаю, что для всех очевидно, что уже прошло 2 года практически, и какие-то обыски проводить вообще было в принципе нецелесообразно. Но, тем не менее, господин зампрокурора спалил топливо на 1 000 000 гривен, перепугал весь город и в конечном итоге изъял денежные средства и компьютерную технику. Ігоря Павловського сьогодні транспортували до Києва для обрання запобіжного заходу. У зал Павловський заходить на Милицях. За його словами, вночі у нього стався мікроінсульт. Крім того, чоловік має 2-у пожиттєву групу інвалідності. Напередодні йому вручили підозру у створенні злочинного угруповання та незаконному поводженні зі зброєю. За даними слідства, Павловський за попередньою змовою з групою осіб організовував у Вінниці напади на громадських активістів та їхнє майно. Також у прокуратурі стверджують, що угруповання Павловського чинило тиск на депутатів Олешківської райради. Ще на початку створення цієї злочинної організації метою учасників було спільне вчинення злочинів проти власності, злочинів, пов'язаних з умисним знищенням чужого майна, спільна протидія законів господарської діяльності, протиправне заволодіння майном підприємств, установ і організацій, злочинів проти громадської безпеки, а також злочинів проти життя та здоров'я особи. Прізвище Катерини Гандзюк сьогодні згадували лише опосередковано. Своє знайомство з активісткою Павловський відкидає. В інтернеті, ну, коли обвіли і там ще застрелили, Олешка тоді прочитав з інтернету, я її так взагалі не знав. Абсолютно не знав. Вказана справа, яка розглядається зараз, жодним чином не стосується Катерини Гандзюк. Це є інституцією прокурора. Саме з приводу, щоб створити якийсь суспільний резонанс і ще щось. Необхідність взяття під варту Павловського прокурори аргументували наявністю у нього можливості чинити тиск на свідків і учасників кримінальних проваджень. Мовляв, екс-помічник нардепа має знайомства у херсонських правоохоронних органах. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строку на 60 днів без визначення альтернативного запобіжного заходу у вигляді підстави. Суд задовольнив клопотання прокурорів частково – взяти Павловського під варту на 1.5 місяці – до 4 березня. Адвокати підозрюваного оскаржуватимуть це рішення. Даніїл Снісар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер». На Донбасі під час обстрілу загинув український військовослужбовець. І ще одного бійця було поранено. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Ворог бив із гранатометів і мінометів. Найгарячіше було поблизу Зайцевого і Красногорівки. Як захистити українців, які опинилися по обидва боки від лінії розмежування, то повернути мир на Донбас? Ці питання сьогодні обговорювали на партійній конференції опозиційної платформи «За життя» у Полтаві. Думки політиків чули мої колеги. Головна мета регіональної конференції опозиційної платформи «За життя» – обговорити низку кадрових питань та проблеми Полтавщини. Втім, з самого початку найактуальніше – мир в Україні. На думку голови політради опозиційної платформи «За життя» Віктора Медведчука, в опозиції є дорожня карта повернення миру. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні говоримо про виконання Мінських угод. Ми говоримо про питання мирного врегулювання. Ми говоримо про те, що Донбас треба повернути в Україну, а Україну на Донбас. Скажіть, а крім виконання Мінських угод, якщо навіть влада піде на це, що ми ще можемо запропонувати громадянам, які мешкають сьогодні на неконтрольованій території? Однак чому бойові дії на Донбасі тривають так довго? За словами нардепа, попередня влада не бажала повернення окупованих територій. Нинішня не дослухається до людей, які залишилися по той бік лінії розмежування. Ми говоримо про мову. Ми говоримо про знущання над мільйонами наших громадян, і ми ще говоримо про те, що в Україні потрібен мир. Як же його досягнути, якщо сьогодні влада взяла на озброєння подібну політику, яка виступає проти, радикально проти тих інтересів, які сповідують сьогодні представники неконтрольованих територій? Ще одна не менш важлива проблема українців – рівень життя. На думку нардепів з опозиційної платформи «За життя», достаток людей напряму залежить від економічного розвитку держави та реформ. Зокрема, земельної. Адже саме опозиційним політикам вдалося зупинити прийняття у 2-му читанні закону про ринок землі і повернути його на розгляд до комітету. Наша делегація винуділа повернутися
к рассмотрению в комитете. То есть они отказались от решения комитета, который уже направил этот законопроект в зал Верховной Рады для принятия закона. Они взяли на себя обязательство, вынуждены были взять для рассмотрения на комитете, и только после этого будет вынесено в зал. Более того, наша принципиальная позиция. 3299 правок, которые были внесены в этот закон о продаже земли сельскохозяйственного назначения, внесены депутатами нашей фракции, остаются все как предметы рассмотрения и на комитете, и в зале Верховной Рады. Обговорили на засіданні і кадрові питання. Зокрема, обрали нове керівництво міського осередка Полтавської області. Його очолив нардеп Ілля Ківа. Сьогодні партійна система міняє країну. Міняє вона і Полтаву. Я думаю, що сьогодні залишиться в країні 4-5 партій. Я дуже сподіваюся, що ми в якесь ближайше обозріме майбутнє змінимо названня «Опозиційна платформа за життя» як «Побідівша платформа за життя». І отут ваш вклад неоцінимий. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Тарифи на газ мають знижуватися автоматично, а не після розпоряджень уряду. Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. На його думку, ціни на блакитне паливо має регулювати не держава, а світовий ринок енергоносіїв. Для цього необхідно провести фінансову перевірку місцевих теплоенерго та водоканалів. Також, за словами Капліна, не треба забувати і про газ власного видобутку. Ціна на газ у світі зменшується? А розмір комунальних тарифів в Україні навпаки збільшується. На цій різниці заробляють політики, урядовці, олігархи. Ми повинні побудувати справедливу систему і прив'язати комунальні тарифи до ціни на газ. І як тільки ціна на газ падає, разом з ними мають падати автоматично, а не після вимог прем'єра і президента, комунальні тарифи. Це перший дуже важливий крок, щоб зробити тарифи справедливими. Скандал довкола українського тризуба. Офіційний Київ вимагає від Лондона вибачень за внесення державного символу до антитерористичного посібника для британських поліцейських. Як малий герб України опинився у списках терористів, дізнавалася Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Ось це татуювання із тризубом спричинило дипломатичний скандал. Його розмістили у британському антитерористичному посібнику для вчителів і медиків, поруч із нацистською свастикою та іншою расистською символікою. Цей довідник розповсюджують по всій Англії. Він має допомагати працівникам швидше розпізнавати радикалів і одразу ж інформувати правоохоронні органи. Державний герб України, тризуб – це не просто зображення на паспорті українців, з яким подорожуємо. Це не просто зображення на футболках, з якими нашими спортсмени, футболісти, такі як Роман Зозуля, представляють Україну в світі і дбають про свою державу. Це ознака єдності українців по всьому світу. Нам важливо, щоб українська державна символіка в жодному разі не асоціювалася з праворадикальними чи екстремістськими проявами. Це є образливим і неприпустимим. Державний герб України бере початок з Київської Русі та є одним із символів єдності українців. Він широко використовується державними органами влади та громадськістю. Будь-яке пов'язування державного герба України з екстремізмом ображає почуття мільйонів людей в Україні та за її межами. У британському уряді відповіли на претензії Києва. Запевнили, не хотіли образити Україну. Щоправда, вибачень не надійшло. А в антитерористичній поліції пояснили, яким чином національний герб потрапив до переліку символів радикальних організацій. На жаль, праворадикальні групи не вперше незаконно присвоюють національні символи як частину своєї ідентичності. І це є причиною того, що деякі національні прапори та символи відображені в нашому документі. У поліції наполягають, тризуб у цьому списку не помилково, адже його використовує група, що має стосунок до британської неонацистської організації «Національна дія». Її члени захоплюються Гітлером і виступають за домінування білої раси. До речі, є у довіднику і символіка українського полку «Азов». Його віднесли до угруповань супрематистів. Щоправда, правоохоронці наголошують, не всі знаки та символи в документі несуть терористичну загрозу. Зокрема, у посібнику вказаний «Грінпіс» та інші екологічні та зоозахисні організації. Український МЗС не здається. Насамперед, хоче негайного видалення тризуба із
із поліцейського посібника, а також вимагає офіційних вибачень. Тим часом місцеві українці жартують, що їх теж тепер вважатимуть праворадикалами у Британії, адже зображення національного герба є у кожному паспорті. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Іран звернувся до США і Франції із проханням надати обладнання для розшифровування чорних скриньок зі збитого українського авіалайнера. Перелік необхідного устаткування відправили французькому агентству щодо аварії Б і Національній раді із безпеки на транспорті США. Поки що Вашингтон і Париж не дали відповіді іранській владі. Раніше, я нагадаю, Україна неодноразово закликала Іран передати бортові самописці зі збитого літака МАУ. Тегеран на це так і не дав однозначної відповіді. Штрафи, в'язниця і поділ ЗМІ на професійні та звичайні. Українські медійники б'ють на сполох через новий скандальний законопроект про ЗМІ. Я нагадаю, його розробили у Мінкульті. Чому документ уже назвали наступом на свободу слова і спробою запровадити цензуру, розкаже Олена Логінова. Новий законопроект про протидію дезінформації, який розробило Міністерство культури, вже викликав занепокоєння серед журналістів. Документ передбачає величезні штрафи до 9 мільйонів гривень і навіть кримінальну відповідальність для ЗМІ. А саме виправні роботи і ув'язнення до 7 років за дезінформацію. Головне питання, яке тепер задають медійники, що ж саме вважатимуть недостовірними даними, а головне – хто. І наголошують, законопроект суперечить Конституції. Кажуть, що у нас має, у громадян має бути право на доступ до достовірної інформації. Це право на доступ до достовірної інформації, це прямо суперечить Конституції, тому що Конституція якраз дозволяє право на інформацію, а вже громадяни самостійно можуть це вирішувати. Держава має гарантувати право на інформацію без будь-яких умов. Друге, це от кримінальна відповідальність. Третє, це невідповідність Конституції спеціальних посад уповноваженого і визначення спеціальних громадських об'єднань, формувань, які тільки і будуть визначати, хто є професійним журналістом. Це прямо суперечить статті 36 Конституції України. Саме уповноважений з питань інформації за задумом Мінкульту буде моніторити інформаційний простір та визначатиме начебто недостовірні дані і подаватиме на ЗМІ до суду. Журналістів також планують розділити на професійних та звичайних. Для цього хочуть створити спеціальну асоціацію. Експерти прямо називають такі нововведення цензурою. Загрозою для вільного існування ЗМІ вважають і можливий фінансовий тиск на редакції. Великі штрафи призведуть до банкрутства видань. Буде у нас новий уповноважений по дезинформации, если ему не понравится любая ваша новость или сообщение в эфире, он сможет в редакцию прислать требования ее опровергнуть или снять с эфира, или удалить с сайта. Каким-либо образом надо будет отреагировать на его вот это вот требование. Значит, редакция может, конечно, его ослушаться, но тогда этот уполномоченный пойдет в суд, и это будет, редакция вынуждена будет с ним судиться, тратить деньги. То есть на редакцию будет осуществлять давление с точки зрения финансов. Сколько исков может выдержать редакция, непонятно. Мне кажется, что главное, кто под ударом, первый, кто под ударом окажется, это журналист-расследователь. Эксперты зазначают, у демократичних країнах кримінальної відповідальності для ЗМІ немає. И подобные законопроекты не сприятимуть интеграции Украины в Европу. Какую-то реакцию вызовет на Западе. Ровно такую же реакцию, какую вызвал в свое время закон о люстрации, закон об образовании, закон о языке. Европейское сообщество задаст вопрос, а что это? Почему, вопреки Конституции, заключению экспертного комитета Верховной Рады и здравому смыслу продвигается эта концепция? На мой взгляд, потому что как бы СМИ хотят поділити на дві категорії. Свої і правильні. На обговорення і доопрацювання законопроекту залишили близько місяця. Та фахівці зауважують, цього часу недостатньо. Водночас, на думку експертів, навіть якщо парламент скандальний документ ухвалить, його, скоріш за все, скасує Конституційний суд. Олена Логінова, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». Сміттєвий скандал. Жителі Хотина заявляють, що поблизу їхнього міста незаконно скидають відходи зі Львова. Принаймні, на це вказують чеки та квитанції, які знайшли на місці. Звідки в іншій області з'явилося львівський непотріб, з'ясувала Ольга Паламарюк. Гори сміття Дмитро Потемковський побачив цими вихідними біля Хотина. Непотріб вивалили прямо на дорозі. Ще частину вивантажили у лісі поруч.
Ми шоковані, звичайно. Це саме перше. З вечора сміття не було, зранку воно з'явилося. Серед сміття знайшли чеки, квитанції та чимало документації. Усе зі Львова. Ось місто Львів, кафе, чек з Львів, проспект Шевченка. Навіть ксерокопія паспорта Новояворівського району Львівської області, якої жінки. На місце викликали екологів. Ті встановили, сміття пресоване, а отже перевезли його спецтранспортом. На площі 75 метрів квадратних об'єм сміття становить близько 150 метрів кубічних. Сміття належить до побутового. Тобто, по суті, такого серйозного чи хімічного забруднення ми не бачимо. Проте ми Державною екологічною інспекцією відібрано проби ґрунту. У міській раді вже створили спеціальну комісію, а поліція за фактом правопорушення відкрила справу. Дане правопорушення кваліфікується за статтею 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Дана стаття передбачає порушення благоустрою. Санкція даної статті передбачає штраф у сумі від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів громадян. Сміття не довезли до міського полігону, який усього за кілька сот метрів звідси, бо перевізник вирішив зекономити, припускають у Хотині. Мені здається, що це була недобропорядність тих перевізників, які безпосередньо перевозили, і вони вирішили далеко не везти, а просто викинути на будь-якому з'їзді. Я розцінюю даний інцидент, що його потрібно вирішити, сміття зібрати. Я би хотів, щоб все-таки усунули дану проблему винні особи. Розпочали своє розслідування і у Львівській міськраді. Якщо буде потреба слідчим органам Чернівецької області або яким-то органам міста Хотин, ми абсолютно будемо надавати всю інформацію. Ми будемо розбиратись, щоб в цьому питанні була поставлена крапка. Якщо все-таки хтось із контрагентів перевізників міста Львова буде сурово покараний, ми з ним працювати більше не будемо. Це вже не перший випадок, коли зненацька з'являються стихійні сміттєзвалища на Буковині. Однак винних жодного разу так і не покарали. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. Як припинити знищення лісу? У селі Лиман під Харковом місцеві жителі б'ють на сполох. На звернення до різних інстанцій люди отримують лише відписки. Ситуацію з'ясовували мої колеги. У лісі, який межує із селом Лиман, суцільні прогалини, зрубані сосни, складені на землі, готові до транспортування. Місцеві жителі кажуть, тут постійно пиляють. Оце так, в 5 часов утра бджоли в лісі появляються. Бджоли, так гудуть пилки, пол восьмого все це глохне і починається вивоз. Большими грузоподйомними машинами. Великовантажні машини, які вивозять деревину, розбили місцеву дорогу і пошкодили лінію електропередач. Ми бачимо ті масові вивози, які вивозять машини Рено, МАН, КАМАЗ. Ну, в 30 тонн вони грузять сосни, це 3 Урала, хоча б там 4 Урала вони грузять, і йдуть по цій вулиці Шевченка. Із-за високої нагрузки кругляка, там в одному місці по вулиці Шевченка була оборвана лінія електропередач. Зі скаргами люди звернулися до громадської приймальні партії «Опозиційна платформа за життя» і народного депутата Юрія Бойка. Люди вже неодноразово писали запити до різних інстанцій. У відповідь отримували лише відписки. Ліс продовжували знищувати. Здесь і зараз масові вирубки, як производились, так і сьогодні продовжують. Место быть. Вот местным жителям, которые выступают против всего этого, поступают угрозы. Вот даже сейчас мы снимаем материал, а неизвестный автомобиль затонированный стоит, и нас снимают на телефон, что мы здесь делаем. Розбиратися із масовими порубками тепер мають у прокуратурі. Представники опозиційної платформи «За життя» звернулися до ДБР із відповідним клопотанням. Відбувається фактично убійство природи. Це катастрофічні і тяжеліші наслідки, і в настоящий момент уже прокуратурой Харьковской области открыто уголовное производство по запросу народного депутата Украины Бойко и направлено уголовное производство для проведения следственных действий в территориальное управление ДБР города Полтавы. Ліс нещадно рубають не лише біля села Лиман. Подібні факти місцеві жителі фіксують у різних районах області. Проте влада кволо на них реагує. Мы все прекрасно помним, да, как в рамках масштабной пиар-кампании перед местными выборами президент Зеленский на вертолете летал над Харьковской областью, проводил совещания, звучали гучные заявы о том, что будут
приниматься соответствующие решения по вырубке лесов. Кроме того, что производятся вырубки транспортом, который возит лес, разрушаются местные дороги, обрываются линии электропередач. Щоб захистити ліси, фахівці пропонують відновити авіапатрулювання лісових масивів. Еще не так давно в государственном бюджете были заложены финансы на авиационное патрулирование лесных массивов. Это позволяло своевременно реагировать на пожары. И кроме пожаров, и на незаконные, конечно, вырубки деревьев. В последнее время чиновники экономят на этом патрулировании, хотя такая экономия обошлась нашему государству уже более сотни миллионов гривен. У лісовому господарстві пояснюють, біля лиману ведеться санітарна вирубка. Ви були в Задянецькому лісництві в майстерській дільниці номер 2, де проводяться санітарно-вибіркові рубки. Це був 136-й квартал. На них є безпосередньо ось такі виписані лісорубні квитки. Це, звичайно, копії, які були виписані ще 26 листопада. Рубки закінчені. Та для чого рубають і куди вивозять, розбиратимуться правоохоронці. Андрій Хоменко, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. Екологічне лихо загрожує Березанському лиману на Миколаївщині. Чому там масово гине риба, хто занедбав водойми і до чого це може призвести, розкажуть наші кореспонденти. Більшість водойм Миколаївщині нині занедбані, і Березанський лиман не виняток. Зараз у лимані теж немає ні судака. Раніше було скільки судак, окунь, лящ, а зараз немає ж ні одної рибини такої, що... Все ушло. І ще 15 років тому ситуація була зовсім іншою, згадують місцеві рибалки. Голови у водоймах Очаківщини були щедрими і різноманітними. Сьогодні цей шлюз є перепоною для нересту риби в Березанському лимані, тому що це верхов'я Березанського лиману, в якій по життєвому циклу риби вона йде сюди, просто звідти йде сюди. І оця дамба, оці шлюзи перекривають можливість нормально функціонувати цьому водоймищу. Місцеві жителі кажуть, проблеми почалися після того, як на лимані звели дамбу та створили ставок. Через це немає стоку прісної води, немає проходу для риби, водойма цвіте, замулена, риба хворіє та вмирає. Сполучення лиману з морем обов'язково має бути. Ну, то ж... Поэтому, вот видите, вот дозвіл на спецводокористування, він прописує режим вот этого водного об'єкта. Тобто, скільки, куди вода йде, куди уходить, откуда вона появляється там. Немає прісного стоку. Тобто, прісна вода зараз не впадає в лиман, так? Тому солоні морські води піднімаються вище, і зараз лиман сильно засолився порівняно з минулими там десятиліттями. Екологічний стан водойми погіршили суттєво. Відсутність природного водообміну, зміни клімату, недбала господарська діяльність можуть призвести до незворотніх процесів. Екологи прогнозують, що ситуація лише погіршуватиметься. Тому як один зі шляхів порятунку Березанського лиману пропонують зруйнувати дамбу. За останні 15 років питання про це порушували дві. На рівні області та держави. Утім, до конкретних дій справа так і не дійшла. Юлія Жешко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал Інтер. Подарунок на Різдво. Свято для місцевої дітвори організували в Одеському театрі опери та балету. Цього року зустріч зібрала рекордну кількість малюків. Як усе відбувалося, бачили наші кореспонденти. Щороку у різдвяні дні Одеська єпархія Української православної церкви влаштовує свято. На митрополичу ялинку запрошують учнів недільних шкіл, маленьких сиріт, багатодітні родини, а також сім'ї військових і переселенців із Донбасу. Це праздник, який призван навчити дітей добру, світу, всьому самому лучшому. Зараз, в наше час, коли багато агресії, багато зла, ми сподіваємося, що це мероприятие подарить дітям зернышко віри, добра і світу. Цього разу свято організували в місцевому театрі опери та балету. Це єдиний в Одесі зал, який зміг умістити всіх запрошених. А їх було рекордно багато – понад 1500. Яскравий інтер'єр закладу миттєво захопив увагу дітей. Я прийшла смотрети театр. Я просто бажаю в них ходити, тому що там просто виключають світ і дуже прикольно показують світ, так фонарі так світять і так прикольно виглядять театр. Ми прийшли, щоб подивитися на класний театр. Мені подобається
нравится, что здесь очень красиво и очень много общительных людей. Для малюків організатори підготували музично-театралізовану казку «Подарунок на Різдво». Зі сцени виступали хорові, танцювальні, вокальні та інструментальні колективи. І все це із глибоким змістом та прикладом з Євангелія. Дорослим свято також сподобалось. Ціль даного мероприятия, я считаю, очень такая хорошая, потому что сегодня такие мероприятия, они собирают всех нас здесь, мы можем увидеть друг друга, пообщаться и пославить Бога в таком замечательном празднике. Із Різдвом глядачів привітав митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. У зверненні до гостей він розтлумачив значення цього свята для усього людства. Ми переживаємо непрості события, времена. Мы просим, чтобы Господь не оставлял нас своими милостями, чтобы Господь благословил нас миром, согласием, любовью, чтобы этот мир вошел в каждое человеческое сердце, чтобы он воцарился на нашей украинской земле, и чтобы мы все стали свидетелями и поборниками мира, потому что мир – это добро, это любовь, это благословение Божие. Наостанок юних гостей чекали солодощі. Різдвяні подарунки малюкам придбали меценати – депутати місцевої облради Віктор Баранський та Віталій Саутьонков. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер Одеса». У Сенаті США стартував другий етап слухань у справі щодо імпічменту Трампа. Я нагадаю, попередньо докази проти голови Білого Дому вже передали конгресмени Нижньої палати. Тепер на адресу американського президента знову лунатиме шквал звинувачень, яким протистоятимуть юристи із команди захисту. Очікують, що слухання триватимуть до 4 лютого, та навряд чи рішення буде на користь демократів, адже у Сенаті республіканці мають більшість. Це ж очевидно. Чого вони бояться? Того, що скажуть свідки? Але в цій країні не може бути судового розгляду, у якому б не брали до уваги, чи бодай засумнівалися б у доцільності свідчень. І поруч з американською столицею у штаті Вірджинія проходять масові акції на підтримку права на носіння зброї. Чому його хочуть скасувати і як це позначиться на великій політиці? Про це розкаже Дмитро Анапченко. У столиці Вірджинії Річмонді площа перед місцевим конгресом і прилеглі вулиці просто забиті людьми. За словами поліції, їх тисячі, за оцінками самих організаторів – десятки тисяч. І якщо буде треба, обіцяють вивести ще більше протестувальників. Багато хто у камуфляжній формі. В натовпі американські прапори і червоні кепки із гаслом Дональда Трампа про Америку, яка знову стане великою. Але протест не політичний і з виборами не пов'язаний. Власників зброї обурив намір місцевих законодавців серйозно обмежити їхні права. Нововведення три. Заборонити відкрите носіння зброї в публічних місцях. Влада визначатиме, куди можна прийти зі стволом, а куди ні. Обмеження на покупку зброї. Не частіше одного разу на місяць. А ще приватний продаж патронів і амуніції оголошується поза законом. Я тут, щоб відстояти моє право, закріплене Конституцією. Є найважливіші принципи, на які не можуть зазіхати можновладці. Свобода – це частина того, що і зробило Америку великою. Мені не подобаються усі ці запропоновані закони. Вони неправильні. У нас є право на зброю. Ніхто з нас не стріляє в людей на вулицях. Зброя – це добре. Ми з нею все життя живемо. Багато людей і на акції зі своєю зброєю. У кого пістолет, у кого мисливський карабін, її власники потужних снайперських гвинтівок. Злякавшись можливої стрілянини, губернатор штату оголосив в цей день надзвичайний стан. Частина мітингувальників на місцеві приїхали з Техасу, або ось як цей чоловік з Кароліни. Я приїхав підтримати наших сусідів. Вірджинія дуже важлива. Якщо тут зараз поступляться, то і по всій країні потім доведеться поступатися. І ми повинні боротися до останнього. У натовпі роздають наклейки «Зброя рятує життя». А основний меседж – у людей має бути право себе захистити. А нинішньому господарю Білого Дому все, що відбувається, на руку, кажуть соціологи. Адже у Сполучених Штатах зараз немає проблеми, здатної розділити країну більше, ніж збройне питання. І тому навіть ті, хто категорично проти другого терміну Трампа, починають замислюватися. Ну, може і дійсно у 2020-му за Трампа проголосувати, щоб зі зброєю в країні нічого не змінилося.
Останні опитування громадської думки показують, у питанні ставлення до зброї країна розділена практично навпіл. Не робити нічого влада на місцях теж не може. Йдуть на обмеження. Реакція частини суспільства бурхлива і навіть жорстка. Оскільки серед тих, хто проти антизбройних нововведень, не лише традиційні прихильники Трампа, республіканці, а й частково люди із демократичними принципами і вподобаннями. Тому кожна нова спроба закрутити гайки лише посилює позиції нинішньої владної команди і додає нехай частку відсотка до рейтингу. Але восени навіть вони можуть виявитися вирішальними. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Китайська загроза уже завтра. Питання можливої пандемії порушить на терміновому засіданні Всесвітньої організації охорони здоров'я. У Китаї виявили вже 300 випадків захворювання. Експерти не відкидають, що інфікованих значно більше. Чим загрожує вірус людству, розкаже Тетяна Логунова. Прикордонники у масках і спеціальні термальні камери, які реагують на підвищену температуру людського тіла. В аеропортах Японії усі, хто прилетів з Китаю, спершу проходять перевірку у зоні карантину. Такі самі заходи безпеки запровадили в Індонезії та Південній Кореї, аби попередити поширення небезпечного коронавірусу, який викликає тяжку пневмонію. Після прибуття літаків з китайського міста Ухань ми проводимо посилену дезінфекцію. Це необхідно, аби наші пасажири були у безпеці. Поки що все під контролем. Але якщо наші монітори зафіксують людину з підвищеною температурою тіла, ми її зупинимо, перевіримо ще раз і доправимо до шпиталю. Перші випадки зараження новим вірусом зафіксували минулого року у китайському місті Ухань. Усі хворі працювали на місцевому рибному ринку, який влада терміново закрила на карантин. Утім, зупинити поширення вірусу не вдалося. Наразі тільки у Китаї, за офіційними даними, інфіковані майже 300 людей. Про перших захворілих уже повідомляють Японія, Таїланд та Південна Корея. Шестеро людей померли. Відомо, що новий коронавірус, який вже називають вірусом Уханя, уражує дихальні шляхи і викликає вірусну пневмонію. Вже розроблено спеціальний тест, який може діагностувати хворобу. Відомо також, що вірус передається від людини до людини. Влада Китаю обіцяє взяти спалах захворювання під контроль, незважаючи на те, що зараз у китайців новорічні канікули, і вони активно подорожують країною і світом. Утім, обіцянки високопосадовців жителів КНР не заспокоюють. Люди намагаються захистити себе хоча б за допомогою масок. Звісно, я хвилююся. Добре, що вдалося придбати маску. У магазинах біля мого будинку їх уже розкупили. Так багато людей захворіли, соціальні медіа тільки про це і пишуть. Я знав, що сьогодні маю їхати потягом з вокзалу, тому придбав маску заздалегідь. Цей вірус передається від людини до людини повітрям, тому я носитиму маску і частіше митиму руки. Завтра на екстрене засідання збереться Всесвітня організація з охорони здоров'я. На зустріч приїде і делегація з Китаю. Експерти ВОЗ планують оцінити ступінь загрози нового вірусу і ймовірність пандемії. Востаннє її оголошували у 2009-му через поширення вірусу H1N1, так званого свинячого грипу. Тоді його жертвами стали 18 тисяч людей. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер». Австралія потроху огортується від нищівних пожеж на південному сході континенту, а тим часом місцеві підприємці намагаються врятувати бізнес. Про взаємну допомогу і боротьбу із лихом дивіться далі. Австралійська долина Кенгуру простягається вздовж одноіменної річки в штаті Новий Південний Вельс. Ця мальовнича місцина нині межує з вигорілим лісом. Вона й сама дивом уникнула нищівного вогню минулого місяця. Та для власників малого бізнесу на території популярної серед туристів долини лісові пожежі були тільки початком більшого клопоту – врятувати свою справу після стихії. Тоді мали стреси, зараз маємо. Я людина не надто вразлива, але коли думаєш про те, як підтримати необхідний для повсякденного життя прибуток, берешся за голову. У кафе, яким володіє Монік, працює чимало місцевих. Багато з них постраждали унаслідок пожеж. Хтось зовсім втратив свій дім. Комусь потрібно суттєво відремонтувати житло. Треба жити теперішнім моментом і не втрачати віри, однак коли усвідомлюєш, що за минулий рік втратив половину прибутку, то починаєш рахувати, скільки людей у тебе працює і чи всі вони тобі потрібні.
Зазвичай період після Дня подяки і аж до Нового року найбільш прибутковий для малого бізнесу. Однак кафе та крамниці в долині Кенгуру торік у цей час спорожніли через загрозливі лісові пожежі. Лише зараз, коли вогонь відступив, у долину та одноіменне село потроху повертаються туристи. Дуже важливо, щоб люди приїжджали і підтримували нашу громаду, тоді й бізнес зможе вижити. Без туристів настане занепад, тому зараз ми зосереджені на тому, щоб до нас повернули мандрівників. Рятувати малий бізнес не лише у долині Кенгуру, а й на всій спустошеній вогнем території, обіцяє уряд. Ми збільшуємо гранти з 15 тисяч австралійських доларів, виділених місцевою владою, до 50. Подані заявки від малого бізнесу уже розглядають на місцях. Після їх оцінювання гроші спрямують тим, чий бізнес зазнав шкоди від пожеж. Окрім того, постраждалі бізнесмени можуть узяти кредит за пільговою нульовою ставкою аж на 2 роки. Такі заходи допоможуть підтримати туристичну сферу Австралії, в якій задіяні кожен 13-й житель країни. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Пристрій, який генерує електроенергію під час ходьби, розробив 14-річний школяр із Дніпра. Скільки треба пробігти, аби зарядити мобільний, дізнавалися наші журналісти. Пожалуйста. Включаємо. Напряження немає. Макар демонструє, як працює його винахід. Це пульсар, пристрій для зарядження смартфона. Працював над ним 2 місяці. Деталі знаходив на блошиних ринках і замовляв через інтернет. Старі прилади також стали у нагоді. На все про все витратив не більше як 200 гривень. Этот прибор создан для зарядки мобільних телефонів во время ходьби, бега, занятий спортом, ну і тому подобне. Также його можна использовать в поході. Для виробки електроенергії. Хлопець створив свій пульсар для шкільного конкурсу з енергоощадження. Класний керівник каже, давно помітили в Макара здібності до точних наук та найбільше до фізики. Уже починаючи з 7-8 класу, він більше уваги почав приділяти саме фізиці. А вже в 9 класі він винайшов такий пристрій, як енергонога. Наразі хлопець працює над новими ідеями. Це бездротова колонка та блоки живлення для паяльної станції. Создаю печатну плату для паяльної станції. Дорожки підправити, компоненти чуть-чуть подвинути так, щоб вони друг другу не мішали. Усі свої прилади юний винахідник спершу ретельно промальовує у комп'ютерних програмах, потім все прораховує. Далі переходить до паяльних робіт. Із мікросхемами він на «ти». Макар зізнається, не все у нього виходить з першого разу, однак після поразок рук не опускає. Паяю плату для паяльної станції на жалах ХКТ-12, що виходить не особо хорошо. Юним винахідником пишаються і родичі, і вчителі, і однокласники. Я думаю, що таких учнів би побільше в школу. І ми перевернули весь світ, і Україна дійсно була б передовою державою європейських стран. Макар переконаний, щоб стати винахідником, треба трохи кмітливості, фантазії і терпіння, а ще грошей, щоб пристрої не припадали пилом на полицях, а йшли у виробництво. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро. Яке нове лихо спіткало австралійську столицю? Для чого в Італії взялися продавати будинки за 1 євро? Та навіщо на Шрі-Ланці рахували близнюків? Про це та не тільки в нашому огляді. У Багдаді ракетами обстріляли посольство США. У зеленій зоні, де розташовані урядові будівлі та іноземні представництва, впали 3 міни «Катюша». За даними джерела в поліції Іраку, їх випустили з району Зафаранія, що за межами іракської столиці. Інформації про постраждалих немає. Це вже 2-й обстріл американської амбасади в Багдаді з початку року, після того, як США ліквідували іранського генерала Сулеймані. Столицю Австралії Канберу накрило градом. Завбільшки із м'яч для гольфу. Місцеві жителі викладають в інтернет фото та відео побитих вікон автомобілів. Продовж кількох годин екстрені служби отримали понад 1500 дзвінків. Більшість стосувалася пошкоджених будівель. Нині потужний шторм рухається до штату Новий Південний Вельс. Раніше негода вже завдала шкоди у штаті Вікторія. Там вже кілька місяців вирують масштабні лісові пожежі. А впродовж останніх кількох днів іще додалися зливи та пилові бурі.
Уже четверо людей стали жертвами шторму Глорія на сході Іспанії. Через потужні зливи та заметілі у регіоні не працюють школи, перекритий рух транспорту на автошляхах та залізниці. Скасовані сотні авіарейсів. У Каталонії понад 220 тисяч людей постраждали від перебоїв з електропостачанням. Накоївши лиха в Іспанії, шторм посунув на південь Франції. У прикордонній зоні вже більше тисячі будинків залишилися без світла. Дешевше за чашку кави. В італійській комуні Бізаче у провінції Авеліно розпродають історичні будівлі всього за 1 євро. Таким чином місцева влада намагається заохотити людей до переїзду сюди, щоб відродити помираючі містечка. Від покупців потрібно лише відремонтувати придбане. На продаж виставили майже сотню занедбаних будинків. Першими до такого кроку вдалися чиновники міста Мусомелі на Сицилії. Наскільки успішно триває розпродаж, не повідомляють. Королівський розпродаж. У Лондоні сувенірні крамниці виставили суттєві знижки на продукцію з зображенням принца Гаррі та Меган Маркл. Продавці взялися чистити полиці та склади після рішення герцога та герцогині Сасекських відокремитися від королівської родини. Тепер чашки, тарілки та коробочки з чаєм і печивом, на яких зображене подружжя, можна придбати за півціни. Сам принц Гаррі вже покинув Великобританію та вирушив до Канади до своєї дружини. Жінка Меган і сина Арчі. На Шрі-Ланці провалилася спроба порахувати близнюків. Організатори запросили на стадіон у Коломбо всіх близнюків країни, щоб установити світовий рекорд. Однак людей зійшлося надто багато, тож процедура затяглася і пройшла із порушеннями. За словами організаторів, їм вдалося зібрати 5 тисяч пар близнюків. Однак у Книзі рекордів Гіннеса заявку поки що не підтвердили. Попередній рекорд був встановлений у Тайвані. Тоді разом зібралися 3961 пара близнюків. Чотирилапий вихователь. В Батумі є пес, який охороняє вихованців місцевого дитсадка. Тварина живе поблизу центрального парку і допомагає їм, коли вони вирушають на прогулянку. Щоразу, коли діти переходять через дорогу, собака гавкає і кидається до машин, аби водії зупинилися і дали дітлахам безпечно пройти. Відео з незвичним вихователем за кілька днів переглянули понад 300 тисяч разів. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.